Отже, за результатами засідання лічильної комісії для проведення таємного голосування з виборів секретаря Коростишівської міської ради. Протокол номер 1 від 25 вересня 2024 року. Всього членів комісії 3. Присутні на засіданні 3. Дяківський, Коробейніков, Мартинюк. Порядок денний. Перше – про обрання голови лічильної комісії. Друге – про обрання секретаря лічильної комісії. Перше – слухали про обрання голови лічильної комісії. Вирішили головою лічильної комісії обрати депутата Дядьківського Юрія Володимировича. Друге – слухали про обрання секретаря лічильної комісії. Вирішили секретарем лічильної комісії обрати депутата Коробейнікову Юлію Олексіївну. Ставлю на голосування про затвердження протоколу номер 1 лічильної комісії. Прошу голосувати. Протокол номер 2 від 25 вересня 2024 року. Всього членів комісії присутні 3. Присутні 3 Дяківський, Коробейніков, Мартинюк. Порядок денний. Про затвердження форми бюлетеня для проведення таємного голосування з виборів секретаря Коростишівської міської ради. Друге – про визначення місця для таємного голосування. Перше – слухали. Про форму бюлетеня для проведення таємного голосування з виборів секретаря Коростишівської міської ради. Вирішили до бюлетеня для таємного голосування з виборів на посаду секретаря Коростишівської міської ради була внесена кандидатура Денисовця Юрія Миколайовича. Затвердити форму бюлетеня для проведення таємного голосування з виборів секретаря Коростишівської міської ради. Виготовили бюлетені для таємного голосування з виборів секретаря Коростишівської міської ради в кількості 27 штук. Друге, слухали про визначення місця для таємного голосування з виборів секретаря Коростишівської міської ради. Вирішили визначити місце для таємного голосування з виборів секретаря Коростишівської міської ради кабінет першого заступника міського голови. Опечатану виборчу скриньку розмістити на відному місці у залі засідань міської ради. Дякую. Ставлю на голосування про затвердження протоколу номер 2 лічильної комісії. Також вважаю, що у нас бюлетені без печаті, так як немає печаті, що склалося. Кидаємо контрольний. Thank you.
Урока є. Номер 3 від 25 вересня 2024 року. Всього членів комісії 3, присутні
Дрейч, Київський Перебійник Мартинюк. Порядок денний. Про результати таємного голосування з виборів секретаря Хрестишівської міської ради. Слухали про результати таємного голосування з виборів секретаря Хрестишівської міської ради. До бюлетеня для таємного голосування з виборів на посаду секретаря Хрестишівської міської ради була внесена кандидатура Денисовця Юрія Миколаєвича. Там наступний текст. Обрати секретарем міської ради Денисовця Юрія Миколаєвича. За, проти, утримались. Присутні на сесії міської ради 22 депутати. Отримали бюлетені для голосування 21. Проголосували 21. За результатами таємного голосування внесені до бюлетені для таємного голосування кандидат на посаду секретаря Хрестишівської міської ради одержав таку кількість голосів. За 21, проти 0, утримались 0. Недійсних 0, не брали в голосуванні 1. Вирішили обрати секретарем Хрестишівської міської ради, обраним секретарем Хрестишівської міської ради вважати Денисовця Юрія Миколаєвича. Щодо обрання секретаря ради, керуючись пунктом 4 частини 1 статті 26, частиною 1 статті 50, статтею 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламентом Хрестишівської міської ради 8-го скликання, затвердженим рішенням 4-ї позачергової сесії 8-го скликання 2-го пленарного засідання від 29 грудня 2020 року номер 19. Враховуючи результати таємного голосування та висновок спільного засідання постійних комісій, міська рада вирішила: перше, затвердити протоколи засідання лічильної комісії від 25 вересня 2024 року номер 1, 2, 3 додається. Друге, обрати секретарем Хрестишівської міської ради 8-го скликання депутата Хрестишівської міської ради Денисовця Юрія Миколаєвича. Третє. Уповноважити першого заступника міського голови Дичука Руслана Станіславовича видати розпорядження про призначення на посаду секретаря Хрестишівської міської ради 8-го скликання Денисовця Юрія Миколаєвича. Згідно прийнятого Хрестишівською міською радою рішення в порядку, встановленому законодавством України. Четверте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, місцевого самоврядування та запобігання корупції. Головуючий на пленарному засіданні Ради Євген Кучар. Дякую. Запитань, пропозицій нема до доповідача? Якщо нема, ставлю на голосування. Прошу голосувати, прошу підтримати проект рішення. Засідання від 29 грудня 2020 року номер 19.
у зв'язку з прийняттям рішення про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича, секретаря Коростишівської міської ради Защіпаса Євгена Анатолійовича, про обрання секретаря Коростишівської міської ради Денисовця Юрія Миколаївича, враховуючи висновок спільного засідання постійних комісій міської ради, міська рада вирішила: перше, покласти виконання обов'язків Коростишівського міського голови на секретаря Коростишівської міської ради Денисовця Юрія Миколаєвича. Друге, рішення набуває чинності з моменту його прийняття. Третє, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, місцевого самоврядування та запобігання корупції, головуючи на пленарному засіданні ради Євген Путята. Є пропозиція даний проект рішення поставити на голосування і прийняти як рішення ради. Шановні головуючі, шановні депутати, оголошую про конфлікт інтересів, про те, що не буду брати участь у голосуванні по даному. Запитань, пропозицій до доповідача немає? Немає. Тому ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати, прошу підтримати. Громади, вашій увазі пропонується проект рішення, який також був предметом розгляду і внесений для розгляду на спільному засіданні постійної комісії. Відповідно, спільна комісія даний проект по даному проекту підготувала висновок і рекомендацію для внесення на сесію прийняття як рішення ради про виготовлення початок Коростишівської міської ради. Відповідно, розглянувши пропозицію депутатів Коростишівської міської ради, керуючись Законом України про місцеве самоврядування, регламентом Коростишівської міської ради 8-го скликання, затвердженим рішенням Коростишівської міської ради 4-ї позачергової сесії 8-го скликання 2-го пленарного засідання від 29 грудня 2020 року номер 19 у зв'язку з прийняттям рішень про висловлення недовіри та знову таки прийняттям рішень про дострокове припинення повноважень Коростишівського міського голови Кохана Івана Михайловича, секретаря Коростишівської міської ради Защіпаса Євгена Анатолійовича та ненадання обраному секретарю Коростишівської міської ради Денисовцю Юрію Миколаївичу печатки Коростишівської міської ради і печатки виконавчого комітету Коростишівської міської ради міська рада вирішила: перше, замовити виготовлення печатки Коростишівської міської ради та печатки виконавчого комітету Коростишівської міської ради Житомирського району Житомирської області. Друге, уповноважити обраного секретаря Коростишівської міської ради Денисовця Юрія Миколаївича, який виконує обов'язки міського голови Коростишівської міської ради, здійснити усі необхідні дії щодо замовлення, виготовлення та отримання печатки. Уповноважити першого заступника міського голови Річука Руслана Станіславовича видати розпорядження про введення в дію початок Коростишівської міської ради. Четверте, рішення на дію початок Коростишівської міської ради. Рішення набуває чинності з моменту його прийняття. П'яте, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, місцевого самоврядування та запобігання корупції. Головуючий на пленарному засіданні ради Євген Путяв. Дякую. Запитань не буде, пропозицій. Заберіть слово. Виготовлення початку. Наталя Миколаївна, і там ще десь звучало по тексту міського голови Коростишівської міської ради. Можливості зараз передати печатки секретарю.
включити, щоб Дичу написав, чи хто буде. Я? Я? Тому є пропозиція проголосувати і підтримати даний проект постанови. Так, голосування можна поставити. Частини 2 пункту 3 закону України про статус депутатів місцевих рад, статтею 49 частиною 2, частиною 11 статті 48 закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею 9 частини 10 закону України про правовий режим воєнного стану, статтею 10 пунктом 2.4 статті 44 пункту 2 регламенту Коростишівської міської ради, виховуючи рішення суду номер 240/27888/23 з метою вивчення способу прийняття скасованих судом рішень виконавчого комітету Коростишівської міської ради 8-го скликання та аналізу інших рішень, прийнятих виконавчим комітетом Коростишівської міської ради 8-го скликання, розпорядженням міського голови Кохана Івана Михайловича, міська рада вирішила: перше, створити тимчасову контрольну комісію Коростишівської міської ради з питань дослідження можливих порушень вимог законодавства при прийнятті рішень виконавчим комітетом Коростишівської міської ради у період із липня 2023 року по вересень 2024 року. Далі тимчасова контрольна комісія. Друге, обрати персональний склад тимчасової контрольної комісії. Голова тимчасової контрольної комісії Сарапійчук Юрій Леонідович, депутат міської ради. Члени тимчасової контрольної комісії Діткіський Юрій Володимирович, депутат міської ради. Карабєнікова Юлія Олексійовна, депутат міської ради. Путята Євген Вікторович, депутат міської ради. Підкевич Едуард Володимирович, депутат міської ради. Основним завданням тимчасової контрольної комісії визначити вивчення питання щодо можливих порушень вимог законодавства міським головою, виконавчим комітетом Коростишівської міської ради. Четверте. Тимчасові контрольні комісії протягом календарного місяця з моменту прийняття рішення про її створення подати звіт про виконану роботу та пропозиції за результатами своєї роботи на розгляд Коростишівської міської ради. П'яте. Рішення набирає чинності з моменту його прийняття. Шосте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту місцевого самоврядування та запобігання корупції. Головуючий на пленарному засіданні ради Євгеній Путяло. Дякую. Запитання, пропозиції до доповідача будуть? Немає. Прошу поставити на голосування. Прошу. Перерву в засіданні, в пленарному засіданні і після перерви.